Шановні друзі, я, звичайно, мав би зараз принести глибоке співчуття родині Аркадія Бабченка, але я не буду цього робити. Я навпаки хочу привітати його родину, вас усіх, увесь наш світ, який спостерігає за цим дійством, і привітати Аркадія Бабченка з його третім днем народження. Аркадій, в студію. І нам вдалося не тільки зірвати цинічну провокацію, але й задокументувати підготовку російськими спецслужбами цього ганебного цинічного злочину. І нам вдалося зібрати беззаперечні докази терористичної діяльності російських спецслужб на території України. Наскільки мені відомо, ця операція готувалась 2 місяці. Мене посвятили в курс діла місяць назад. За цей місяць я бачив, як парні працювали, як вони рили носом, як буйволи пахали. Весь цей місяць ми були на зв'язку, ми думали, прорабатували, діяли. І в результаті результатом цього стала вот эта вот спецоперація, по результатам, який взят, сьогодні чоловік взят. Он уже находится под стражей. Ну, я не знаю, я тут задержан, я не знаю, я тут сейчас детали говорить не буду, конечно, я сам не в курсе, да. Преступление, значит, завершено и доказано, то есть все улики налицо, и что самое главное, значит, то, что мою жизнь сохранили, это я еще раз, конечно же, благодарю, но самое главное, предотвращены другие, более, видимо, более масштабные, более важные теракты. Деньги, насколько мне известно, $40 000. И неплохо стоит, слушайте. Показали, значит, документы, мои паспортные данные, мои документы, мою фотографию, которая есть только в моем паспорте, когда я ее делал, да, я получал паспорт, когда там 25 лет. Вот эту фотографию, которая есть только в моем паспорте и только в паспортном столе. Стало понятно, что информация идет из России, стало понятно, что информация идет из, видимо, государственных служб, да, насколько я понимаю. Потому что, ну, добыть эту информацию могли только спецслужбы.